Олег Рєпін живе в будинку номер 18 по вулиці Парканія. Каже, благоустроєм двору та будинку майже завжди займалися самі, адже влада рідко звертала увагу на їх проблеми. Та вирішити питання аварійного комону, який під час дощу почав просто розсипатися та падати на землю, вони не в змозі. Відразу після буревію Олег Рєпін почав шукати вирішення цієї проблеми та не чекати, поки комен, що покрився тріщинами, впаде комусь на голову. Обратился сегодня в ВТВ-сервис по поводу того, что упал в результате дождей и ветра комен на крыше. Меня отфутболили, отправили в мэрию, сказали, что мы не проводим ремонт, это должна заниматься мэрия. Я обратился в мэрию, в ЦНАП. Мені сказали, що должен це все делать, поточний ремонт должен делать ІТВ-сервіс. Та викликати представників ІТВ-сервісу все ж вдалося. Їх реакція на вирішення цієї нагальної проблеми людей шокувала. Приїхали з ІТВ-сервіса, мастер посмотрела і заявила, що ми делать нічого сьогодні не будемо, тільки завтра, у мене нету людей. Та чекати нема коли, каже пан Олег. Адже якщо знову піде дощ, то комен розсиплеться, а через пробиту дірку в даху на п'ятому поверсі зі стелі почне литися вода. Вдруге, до ІТВ-сервісу чоловік навідався вже з нашою знімальною групою. В 12 годин повинен сьогодні дощ вже бути по прогнозу, і буде все заливати, і буде все це знову падати. Всі ці штукатурки, кирпичі і все остальне на голови людям. Значить, давайте так, ви зробили заяву, ми зробили обстеження. Аварійну ситуацію ми знімемо сьогодні, щоб у вас не було там проблем, щоб кирпіч комусь на голову не впав, щоб квартиру не затопило. Аварійну ситуацію ми сьогодні знімемо. Під прицілом відеокамер все ж вдалося домовитися. Головний інженер пообіцяв цього дня зняти аварійну ситуацію, а от наступного вже відремонтувати комен та дахове покриття. Чи приведуть ремонтні роботи на даху паркання 18 та чи дотримуються слова, розкажемо в наступних сюжетах.